Це Підволочиське шосе поблизу Тернополя. Тут учасники акції з 9-ї години ранку розташували свої авто в шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб інші автомобілі могли проїхати. Доступне розмитнення авто, зниження цін на пальне, якісні дороги та зниження цін на комунальні послуги. Саме цього вимагають учасники акції. Ми зібрались тут, тому що нас не задовольняють те, яку, власне, прийняли закон, і жодних правок активістів, які подавалися, всі правки проігнорували. Ми добиваємося доступного розмитнення. Дали законопроект, все подали за високі ставки. Ми би хотіли, щоб по нормальній ціні розмитнити. Віктор Куліковський придбав авто 2004 року випуску в Литві за 3 тисячі доларів. Щоб розмитнити автівку в Україні, потрібно заплатити 2800 доларів. У мене авто Audi A6 з 2004 року. Я повністю задоволений ним. Я фактично хочу їздити на таких автівках, тому що я не можу собі зараз фактично дозволити, якби в Україні за колосальні кошти придбати фактично авто. От моє авто, 2006 рік, Toyota Corolla, надзвичайно економний автомобіль, на ньому я вже пересуваюся рік. І прагну його розмитнити. А для того, щоб розмитнити, скільки коштів вам потрібно? На мій автомобіль десь в районі 2000, 1900, так. Рух транспортних засобів затруднений, але рух іде, тобто проїзд є. Обстановка, немає ніяких загострень, все добре, все спокійно. Для забезпечення безпеки тут на місці знаходяться два екіпажі патрульної поліції. За словами Ігоря Красновського, акція безстрокова. 7-8 листопада ми всіма осередками і також ми своєю спільнотою були присутні під Верховною Радою для того, щоб достукатись до наших можновладців, тобто наших народних, на сьогоднішній день ми їх вважаємо ненародними депутатами, щоб вони все-таки прийняли цей законопроект, який ми відстоюємо вже третій рік. А саме він заключається в тому, щоб зробити доступне авто і адекватне розмитнення для любого українця, який має бажання придбати автомобіль за кордоном. Зараз учасники акції на місці протесту облаштовують побут. Скільки потрібно, стільки там стояти. Це нема такого якогось там, приїхали на годинку чи там все якісь справи. Потрібно буде стояти день, тиждень, місяць, будемо стояти. Будемо вимагати свої, щоб наші вимоги були виконані. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.